Хто рано встає, той живе у Новоросійську. В ніч проти середи російське портове місто було атаковане морськими безекіпажними катерами. Про це відразу повідомила місцева влада і попросила відійти місцевих від вікон. Вони, звісно, не дослухалися. Міноборони окупантів відразу видало класичну інформацію. Знищили у морі поблизу Новоросійська два безекіпажні катери. Місцеві опісля у соцмережах відразу повідомили, сила вибухової хвилі була відчутною і щось таки палає неподалік порту. Новоросійськ – стратегічний порт для російської економіки, зокрема й експорту. Попри те, що окупанти переконували, що Чорне море стане мало не внутрішнім для них та їхньої логістики, не так сталося, як їм хотілося. Експерти зауважують атаки на порти, російські сухі доки для ремонту кораблів, місця базування військової техніки тощо – це один з етапів масштабнішої операції Сил оборони. Більш глобально, яка має на меті все ж таки ізоляцію Кримського півострова для росіян і, скажімо так, щоб вони платили надзвичайно високу ціну за продовження окупації півострова. Удари ці успішні були по Криму. Далі перейшли вже до реалізації наступного етапу цієї операції. Це логістика і удари по складах, так само живої сили. Частішили удари авіації і робота дронів надводних по Криму, по місцях базування там кораблів. Росія почала їх передислоковувати в Новоросійськ. Новоросійськ став зараз такою великою базою, одним із основних портів для цих кораблів і там ще підводних човнів. Плюс Новоросійськ виконує функцію зараз в тому числі ремонтного хабу, оскільки після ремонту поки що не використовується на повну потужність Севастопольський сухий док, Керч не використовується. Фахівці додають, росіяни вже перевели частину флоту до Азовського моря, щоб убезпечити свої судна від атак. Однак дістати і туди рано чи пізно Україна таки зможе. Не спинять українське військо і загородження так званого Кримського мосту. Це протягом кількох тижнів тенденції до збільшення атак по півдню Росії, якраз там, де базується Південний військовий округ, чи то по аеродромах, чи то по базах, чи то по складах, чи то по НПЗ. І так далі. Тобто все те, що відповідає так чи інакше за південь, відповідає за Чорне море. Є театр бойових дій на сході, на півночі, на північному сході, на півдні, суходільні, сухопутні ділянки фронту, а є ще одна ділянка повітряна і морська. І ось як би там не було, що б не відбувалось у нас на землі, там на сході чи на півдні, все одно Кримський фронт, він живе своїм життям і він не перестає жити своїм життям і доволі таки успішно для нас. А поки що в Новоросійську місцева влада закликала людей не виходити на пляжі і публікує в мережі перевірку прибережних зон. Олена Рибінська, П'ятий канал. І повертаємося до подій у Дніпрі. Там загинуло 4 людини і 27 поранені через ранковий російський обстріл міста. І з нами на зв'язку Наталія Москаленко. Наталю, так, вітаю Наталію. Не можу сказати, звісно, що добрий ранок і добрий день. Розкажіть, будь ласка, про наслідок сьогоднішньої атаки ворожої. Жахливий ранок для нас. Аню, просто... Місцеві чули вибухи у кожному куточку міста. Всюди майже є прильоти. Люди розповідають, що ракети та безпілотники летіли дуже низько і просто над будинками. Найбільше постраждав торговий центр «Аполло». Зазначимо, що це вже друга атака на нього. Перше він постраждав півроку тому перед новорічними святами. За цей час його застигли відремонтувати, утім знову росіяни нанесли удар. Руйнувань зазнав також і медзак. За словами директорки, як вона нам розповіла, всі знаходилися і пацієнти, і працівники в укритті, тому жертв серед них немає. Проте є загиблі серед цивільного населення, які були поруч. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання. Поки це лише тільки
тільки попередня інформація, вона ще буде оновлюватися. На жаль, з постраждалими нам так і не вдалося поговорити, це поки що, тому що Служба безпеки заборонила будь-які дії на час, поки що працюють ці відповідні служби. Усі мешканці знаходять уламки від ракет, і слід зазначити, що навіть деякі з них вже встигли їх віднести на пункт металоприйому. На місці працює також і комунальники, працює бригада з 15 осіб та 3 одиниці техніки. Комунальники вже прибирають сміття та уламки. На місце приїжджають і пожежні частини. Їх кількість постійно збільшується, також швидкі. Утім, наразі всі роботи припинені через те, що триває повітряна тривога і є загроза знову обстрілу балістикою з боку росіян. Вже постраждав Кривий Ріг, туди спрямували декілька ракет. Через те, що нам повідомили, що тривога і є загроза повторного удару, ці люди, які були поруч, всі спустилися і знаходяться зараз у паркінгу. Як тільки нам дозволять вже повноцінно працювати на місці удару, ми вже повідомимо вам, наші глядачі, нову інформацію. Аню. Дякую, Наталю, за інформацію. Бережіть себе. Будемо чекати від вас подробиці і бажаємо вам надалі дня спокійного. Наталія Москаленко була з нами і почули ми про наслідки ворожої атаки на місто Дніпро. І зранку ворог завдав комбінованого удару дронами і ракетами різних типів. Майже всі повітряні цілі летіли на Дніпропетровщину. Росіяни запустили 3 крилаті ракети «Іскандер-К», 4 керовані авіаційні ракети «Х-59» та 5 «Шахедів». Про це повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. Під час повітряного бою захисники неба знищили 11 ворожих цілей. Сполучені Штати дозволять Україні бити їхню зброю на більшу відстань. Про це заявив представник Держдепартаменту під час слухання у Конгресі. Помічник державного секретаря з питань Європи Джеймс О'Брайен стверджує, що ЗСУ зможуть вести вогонь на більшу відстань, якщо Росія спробує розширити фронт. Проте він зазначив, що наразі наступальні потужності РФ зменшуються. Зі свого боку конгресмен-республіканець Джо Вілсон стверджує, що зняття попередніх обмежень для ЗСУ недостатньо, адже країна-агресорка розрахувала точну дистанцію для ударів по Україні, щоб та не змогла завдати удару у відповідь. Загалом зняття всіх обмежень підтримують як і республіканці, так і демократи. Напередодні глава комітету з розвідки Палати представників Майк Тернер закликав міністра оборони Ллойда Остіна зняти всі обмеження для ЗСУ щодо використання далекобійної зброї. Сі Цзіньпін може закінчити війну в Україні одним телефонним дзвінком, так вважає президент Фінляндії Олександр Стуб. На його думку, Росія дуже залежить від Китаю, якби лідер Піднебесної зателефонував Путіну і сказав, що треба починати мирні переговори, то РФ була б змушена це зробити, бо у неї не було б вибору. Попри те, Стуб вважає, що закінчення війни в Україні було б вигідне Китаю. Він додав, що мови про припинення вогню не може бути. Потрібні справжні мирні переговори, але Росія розуміє тільки мову сили. Тому що більше союзники допомагатимуть Україні, то швидше закінчиться війна, зауважив фінський лідер.